Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні на Донеччині, Часів Яр, Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка, Костянтинівка з нашими воїнами, нашими героями. Це вам. Дякую. Кінбурцька коса, Херсон, зараз звільнення Старомайорського, це теж результати, зокрема, і ССО. Роман Васильович. Дніпро. Вже під ранок завершились роботи на місці вчорашнього ракетного удару. 9 людей постраждало, серед них двоє дітей, підлітки. Усім надано необхідну допомогу. За кожен такий удар увесь російський терор ворог обов'язково відчує силу справедливості. Ми нічого нікому з них не забудемо і не пробачимо.